Криворізький винахідник Юрій Колесник облаштував свою оселю так, щоб виробляти електроенергію з вітру та сонця. Коли чоловік переїхав у цей будинок, були перебої зі світлом, тому він зробив вітряк, який перетворює механічну енергію вітру на електричну. Хоч ідея не новаторська, однак, каже, зібрав станцію самотужки з металобрухту. Зробив свій перший вітряк, це вже, до речі, вже третій. Він був мені як аварійне електрозабезпечення. На другому поверсі будинку Юрій встановив сонячні батареї, які разом з вітряком виробляють 50 ватт на годину. Їх вистачає на побутові потреби, каже чоловік, а під час блекаутів додатково використовує газогенератор. Сам газогенератор, фільтри, систему охолодження я зробив, виробив сам, нічого тут складного нема. От сюди закладаються частки дров чи вугілля, перетворюється на гарячий газ, і цей гарячий газ можна використовувати як для видобутку електрики, також можна їздити на авто, також використовувати цей газ для бутових потреб. Чоловік каже, якщо спалити повний бункер дров чи вугілля, електроенергії вистачає на 2 доби. Якщо ж під'єднати установку до його машини, вона проїде до 100 кілометрів на газу, що утворюється від горіння. А цей тренажер, під'єднаний до генератора, Юрій Колесник використовує під час блекаутів взимку, коли не вистачає сонця та вітру. Задумка була взагалі як велотренажер, але ж я додав сюди електрогенератор, зробив саморобний. Запрацювало в мене як генератор для видобутку електрики. 20-30 хвилин трошки розм'явся і все на зв'язку. Однак від загальної електромережі чоловік не від'єднується, каже, альтернативної енергії вистачає на всі потреби лише влітку. Взимку мені вистачає цих пристроїв для зв'язку, для насосів, не більше. Холодильник, інші пристрої, електроінструмент, зварювальний апарат – це я використовую від сітової напруги. Тож влітку за електрику чоловік не платить, бо використовує виключно альтернативні джерела енергії. В інший час у нього в середньому виходить 150 гривень на місяць. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.